Вже три тижні сумчанка Катерина Гнатівна ходить із гіпсом і милицями. Говорить, зламала ногу, послизнувшись на тротуарі. Знаєте, на металургофаку спортивний комплекс. Там дорожка вислана цим пліткою. Пішов сніг, розтаяв повністю сніг. Но ця дорожка возвишена, а збоку ґрунтовка, замерзшие кочки. Що стать там, звісно, ніяк. Думаю, ну що ж я і ногу поламаю. Стала сюди, пройшла два шага і упала, і нога під мене, і перелом. До травмпункту центральної міської лікарні сумчани йдуть один за одним із переломами, розтягненнями, вивихами. Кажуть, тротуари, доріжки і зупинки подекуди повністю вкриті льодом, а очистити їх ніхто не поспішає. Возле заводу Фрунзе, от пересечення привокзальної. Привокзальної. Звісно ж, дорога розчищена, а на остановці там, звісно ж, сніг. Вот так получилось. Растяжение связок, ничего страшного. Воно что-то все растало, замерзло, и така, ну, типа, не кажи, это, упав и все, не мог подняться. И что, я порвал? Порвал. Вот сейчас все позамерзало, сегодня до врача идти, ну, возле дома не посыпано, даже если это, там, даже ступить не ходить. Під час ожеледиці кількість звернень до травмпункту завжди зростає, кажуть лікарі, тож ситуація типова. Збільшилась ця кількість. За цей рік до травмпункту нашої лікарні звернулися уже понад 800 хворих. Одної третини людей звертаються із переломами. Із переломами зазвичай це зимова травма, переломи променевої кістки в типовому місці, переломи кісточок гомілки. На жаль, такі випадки бувають, коли люди звертаються не відразу, і це досить погано, тому що коли є свіжа травма і є можливість надати допомогу, і результати від надання допомоги в перші години набагато краще, ніж відстрочений цей час. І з-за чого? Бо розвивається далі злукова хвороба, тобто утворюються спайки, і вже вправлення такого перелому не може бути або звиху. І такі випадки зазвичай закінчуються оперативно. Якщо отримали травму, слід одразу звернутися до медичного закладу. Юристи, в свою чергу, радять викликати швидку допомогу, аби зафіксувати всі обставини події. Оскільки людина, яка травмувалася через ожеледицю, може розраховувати на виплату компенсації. Якщо казати про тротуари, які знаходяться біля багатоквартирних будинків, то це будуть комунальні служби, які за договором зобов'язані утримувати ці об'єкти, або ж об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Якщо казати про тротуари, які знаходяться під магазинами, аптеками, барами, кафе, ресторанами, то відповідальність несуть власники цих об'єктів або, знов-таки, юридичні особи, які зобов'язані утримувати ці об'єкти. Окрім довідки від лікаря, бажано знайти свідків падіння і мати фото чи відеопідтвердження, наприклад, із камер відеоспостереження. Із цим слід звернутися до власника або ж до балансоутримувача території. Це здійснюється шляхом написання письмової заяви. Вона пишеться в довільній формі. Головне, щоб було зрозуміло, що трапилось і що ви хочете, тобто відшкодувати шкоду. До заяви долучаються всі докази, копії документів, на яких ви базуєте свої аргументи. Тобто медичні висновки, чеки, квитанції і таке інше. Якщо вирішити питання не вдалося, можна звернутися до суду. Якщо все правильно підійти, то практика, в принципі, позитивна. Суди погоджують і зобов'язують відшкодувати шкоду. Аби уберегтися від травм в ожеледицю, лікарі радять сумчанам рідше виходити з дому. Якщо ж такої змоги немає, слід бути обережним, не бігти за тролейбусом і не тримати руки в кишенях. Потрібно мати добре, гарне зимове взуття для того, щоб був гарний протектор і не так воно ковзалось. Це також дуже важливо. Тоня Борзеленко, Володимир Сурков, АТВ.